Розв'яжи рівняння. 2 х додати дванадцятих х додати 1 х дорівнює 6 одинадцятих помножити на 1,5 шостих. Спочатку спростимо ліву частину рівняння. Нам треба 2 третіх додати 7 дванадцятих і додати 1 четверту. Для цього зведемо ці дроби до спільного знаменника. Спільним знаменником буде 12. Додатковий множник до першого дробу 4. До другого 1. До третього 3. Маємо. 4 помножити на 2 буде 8, 12. Додати 7 помножити на 1 7 12. І додати. 3 помножити на 1 буде 3 12. Зручно 3 12 додати дванадцятих буде 10 12. І додати 8 12 буде 18. 12. Так і залишимо неправильним дробом. Отже, рівняння має такий вигляд: дванадцятих х дорівнює. Праву частину. Треба перемножити 6 одинадцятих на 1,5 шостих. Мішане число переведемо до неправильного дробу. 6 одинадцятих. Помножити на 1 помножити на 6 буде 6 і додати 5 буде 11. 11 шостих. Дорівнює. Скорочуємо дріб на 6. І на 11, отже, маємо 1. Дорівнюю 1. Х невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. 1 поділити на 18 дванадцятих. Щоб поділити одну дріб на іншу, треба ділене помножити на число. Обернене дільнику. Число обернене дільнику буде число 12 вісімнадцятих. Отже, ділене 1 треба помножити на 12 вісімнадцятих. 1 помножити на 12 18 дорівнює 12 18. Цю дріб можна скоротити на 6. Отримаємо х дорівнює 2 третіх. Відповідь. Х дорівнює 2 третіх. Рівняння розв'язане.